які прийшли на акцію «Автосила», зараз чекають, поки, я так думаю, їм заплатять гроші. От до них прийшов якийсь хлопець, який зі списками, їх тут буде зараз відмічати. А що ви ховаєтесь? Я хочу вас щось запитати. Це ви людей там відмічаєте, так? Да? Людей відмічаєте? А що ви хочете? Ні, я просто знімаю тут же. Був марш, можете розказати. А скільки вам літ? Яка вам різниця? Ви на цьому, на цій акції були, «Автосила»? А ви мені понравились. Ні, ну я вас запитую. Я поняла. Це так, відвлікаючий момент, я поняла. Де той хлопець зі списками? А, он. А можна запитати, що це у вас за списки там? Ви що, там людей відмічаєте? Зачем ви знімаєте? Підіть, я вам щось телефон розбив. А, хочете розбити телефон? Так, а ми... Я нічого цього не очікувала. Це такі тітушки, бачите? Так, а що ви за мною йдете? Бачите, погрожують, кажуть, що розіб'ють телефон. Ось вам ця проплачена акція. Зігнали тітушню і зараз їх по спискам відмічають і будуть гроші їм платити. А там он сцена, яка перешкоджала проходу маршу Саакашвілі. Ну так, виключаємо.